У кого там, квіти? Там, давайте. Ми дамо класти їх в одне місце, щоб потім їх забрали. Я хотів би тут вишивки заставити. Ти десь на машині? Так. Ні, ми на машині теж, я просто питаюся. Небесної тішити, святий Боже, святий кіпки, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кіпки, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кіпки, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні, амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти. Упокой, Господи, душу спочилого воїна українського народу Романа. У місці спокійному, де немає ні болі, ні печалі, ні зростання. Упокой його душу там, де всі святі воїни народу українського спочивають. Воїни Отця і Сина, і Святого Духа. Так, коли ну, біля Христа, але так ставлю. Борте вон ще квіти. Слава Україні, героям слава, світла пам'ять справжнім воїнам, ті, хто не зрадив своїх ідей, боровся за українську Україну, віддав своє життя, пам'ятайте ціну і нашу спокою, і майбутньої України, яка відбудовується саме на таких воїнах, які насправді чимало віддали і віддали, на жаль. В пекло кацапів і всю ту нечисть пам'ятаємо. Світ української нації гине щодня. Ви знайдете чи трошки? 9-й рік для російсько-української. Просто ви зараз. Наші славетні воїни, чоловіки та жінки, оборонні терени нашої держави, від споконвічного ворога Московії, Росії. Пам'ятайте, ми маємо пам'ятати про їхню жертовність, про любов до нашої України і світла пам'ять. Світла пам'ять кожному і шана батькам. Слава Україні!